Киснева ємність на подвір'ї другої лікарні «Укрзалізниці» стоїть півтора тижні. Цистерну провезли з Китаю, аби під'єднати ліжка для хворих на ковід. Та досі на усю лікарню 8 ліжок зі стаціонарним киснем. Це одна з чотирьох цистерн, які в регіон привезли 23 квітня. Тоді радник голови обладміністрації Олександр Галацан запевняв, встановлять та під'єднають їх до кінця квітня. На Залютінський точно да, а ЦКЛ, мабуть, може бути через тиждень, приблизно так. Але це дуже конкретні терміни вже, це не колись буде, а конкретні там, в межах там тижня-двох. Від цієї заяви минуло майже три тижні, досі усі чотири цистерни стоять порожні. Ось ємність у іншій лікарні «Укрзалізниці» і вона може забезпечити киснем до сотні ліжок, пояснював два тижні тому керівник лікарні Віктор Лещенко. Потолкового кисня, сказав, на 100 місць буде. Це із новою бочкою, якщо буде, при умові, що якщо буде новий спаритель у нас. Якщо буде такий, як там на бочці, то це тільки 12 місць кисню, більше ні. Кисневі траси провели та ємність ще не під'єднали. Сьогодні заступник голови обладміністрації називає новий термін. Там так само роботи тривають. Вже думаю, що якщо не до кінця цього тижня, то на початку наступного вона працює. Там все майже готово, там остаточно вже ведуться інженерні роботи. Менше десятка ліжок зі стаціонарним киснем зараз і у госпіталі ветеранів війни. Це ще один заклад, куди закупляли цистерни. Перепрофілювали лікарню місяць тому. І тоді керівник закладу Юрій Феченко казав, щоб провести кисень їм потрібно близько місяця за умови надання грошей на роботи. У госпіталі ветеранів сьогодні ведуться роботи зі встановлення фундаменту під кисневу бочку. Внутрішня система змонтована, а от зовні треба ємності поставити і приєднати відповідним киснепроводом. Близько 1,5 мільйона ємність буде коштувати, і близько 2,5 мільйонів роботи всі, враховуючи під'їзні шляхи. Тривають роботи і в Вовчанській районі лікарні. Усі чотири ємності обласна адміністрація замовляла у грудні. Спочатку планувала отримати та встановити їх у лютому, та строки постачання затримали на 2 місяці. Коли ж у квітні цистерни отримали, планували завершити роботи в усіх чотирьох лікарнях за 2 тижні. Чому не вклалися, питаємо в заступника голови обладміністрації Михайла Черняка. Зараз, за останні місяці, все робиться для того, і збільшується постійно кількість ліжок з потоковим киснем. А чому так сталося, треба спитати 30 років тому, чому взагалі не закладався потоковий кисень в ті лікарні, які є. Наприкінці квітня в регіоні було 1,5 тисячі ліжок із потоковим киснем для інфікованих ковідом. Чи змінилася ця цифра відтоді, нових даних обласні посадовці не надають. Загалом в лікарнях є близько 5 тисяч ліжок. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.